Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку від Opel Collection. Це номер 38, там йде ціла серія їх. Це Opel 1040 PS 1925-29 років. Він був представлений в травні 25-го року як Opel 1050 EPS. Але поки його почали випускати, він вже отримав назву 1045 EPS. Але ще за деякий час він же дістав маркування 1040 EPS і під таким він залишився до кінця випуску, який тривав до листопаду 1929 року. Він коштував дешевше в порівнянні з іншими автомобілями, тому що він збирався на конвеєрі, та як Форд того часу. І це дуже здешевило його виробництво, і тому він був дуже популярним на той час. За час свого випуску їх зробили 13 161 штуку. Ось така цікава моделька в боксі. Ось такому. Давайте роздивимось його краще. І тут є така вставка з його фото. І ззаду тут є технічні характеристики. Швидкість 85 км за годину. Ну, а об'єм 2613 см кубічних. Ну, а 40 конячих сил. Ось такий Opel. Давайте його глянемо. Тут всі ручечки, завісики, все вилито разом з кузовом, просто профарбовані. Щітки лобового скла, окремі детальки, пластмасові, і фари окремі детальки, радіаторна решітка, тут значок фірми. Opel старий ще такий знак. Колісні диски зелені з чорним. І тут ця ступиця профарбована срібним кольором. Ось такі тут і підніжки профарбовані срібним кольором, також імітація решітки для охолодження, також тут таким чорним є гарно пророблено так. Ззаду запасне колесо, стоп один, пластмасовий профарбований червоним і номерний знак. Але тут просто є напис 1040 модель 80. І вони були також різних моделей, і кабріолети, лімузини, купе. У нас наразі така от моделька. Зараз я його зніму з підставочки і ми глянемо ще знизу. Так, давайте глянемо, що там у нього знизу. Ну, знизу він також простенький, тільки імітація заднього мосту і газовивідної системи. Є написи Opel 1040 PS. Масштаб 1 до 43. Ось така в нас моделька, досить цікава. З таких старих машинок. Ну, давайте глянемо ближче її. Thank you.
Сьогодні в нас була моделька Opel 1040 EPS з серії Opel Collection. Дякую за увагу, до зустрічі.